Всім доброго дня! Сьогодні буде огляд і тестування плати BMS від компанії MaxGo для літієвих акумуляторів до 24 комірок. Ця BMS-ка підтримує. Основна сфера застосування – це електричні самокати, скейтборди, велосипеди, моноколеса і робототехніка. BMS-ка поставляється в пластиковому кейсі. Має отакий мініатюрний розмір, алюмінієвий кожух для охолодження. В комплект поставки входять різні дроти, накінечники, роз'єми для підключення, балансувальні дроти, Type-C роз'єм і дисплей в комплекті є зі своїм дротом для підключення. Вага BMS-ки 124 грама. Ось офіційний сайт виробника maxgo.com. Можна подивитися фотографії BMS-ки без кожуха, я її розберу. Подивимось також всередині комплект поставки. BMS-ка заявлена до 24S, 70 ампер максимальний довготривалий робочий струм, 120 вольт максимальна напруга, і вказано для літієвих акумуляторів. Ціна BMS-ки на сайті, версія із корпусом, з кожухом оцим і без, немаленька вартість. Заявлена робота від 18 до 24 комірок, але по схемі бачив, що може працювати начебто від 13 комірок. Я буду пробувати підключати від 16 комірок. Напруга комірок від 2 до 5 вольт. BMS-ка не симетрична. Відповідно, є окремий порт для заряду і для розряду. Цей порт для заряду використовується, а для розряду підключається напряму до клем навантаження. Зарядний струм менший рівний 10 ампер і розрядний струм менший рівний 70 ампер. Інші характеристики BMS-ки можете поставити на паузу чи зайти на сайт подивитися. Споживання струму BMS-ки менше рівне 40 мА в робочому стані і в стані сна менше рівне 100 мікроампер. Захисти, які присутні в BMS-ці. Інтерфейси показані, які підтримує BMS-ка. По каншині BMS вміє спілкуватися із VESC, електронним контролером швидкості ведера. Відповідно, контролер буде мати всю інформацію по стану батареї, рівню заряду, напруги коміркам і так далі. Помилкам. Балансування 50 мА, здається, в цій BMS-ки. Пасивне балансування, не активне. Додаток є такий, через який налаштовується BMS-ка. По шнуру підключаємо до комп'ютера, налаштовуємо. Подивимося ще додатково. Габаритні розміри BMS-ки і вага. Ще раз в виді таблиці основні технічні характеристики. На сайті є схема підключення, вона досить така цікава. От, наприклад, вказано від 13 до 24 комірок. І бачимо, як підключається до одного роз'єму. Частина комірок підключається до іншого. І комірки, дроти, які не використовуються, тут підключені до одного плюса і тут до іншого. Також вказана схема підключення 1824S. По такому плану. Якщо треба якусь іншу версію підключення, то можна написати виробнику і вони скинуть схему підключення. Роз'єми з дротами в комплекті силіконові. Прикольні дроти, гнуться легко. Але чомусь в комплекті не бачу температурних датчиків. Можливо, їх треба купувати окремо. Не бачу жодного температурного датчику. Ось ці два дроти використовуються для підключення температурних сенсорів. Але самих датчиків в комплекті немає. По роз'ємам це балансувальні дроти підключаються до цих двох роз'ємів. Тут два роз'єми для температурних датчиків. Type-C для підключення до комп'ютера. Пищалка для повідомлення про якісь аварії, напевно. Дебаг роз'єм для відладки, чесно кажучи, не знаю, треба подивитися. Кнопка підключається до цього роз'єму. Тут джампер, напевно, для включення BMS-ки, щоб запустити. Надіваємо джампер, відповідно, можна винести якусь кнопку, ще додаткову, яку ми розриваємо, або якийсь інший сигнал для знеструмлення BMS-ки повністю. Цей роз'єм для підключення дисплею OLED, каншина, серіал шина, точно не знаю яка, подивлюся ще додатково, і підключення акумулятора і до навантаження, плюс-мінус. А це роз'єм для зарядного пристрою. В комплекті є штекер. Можна підпаяти, і через нього відбувається заряд. BMS-ка не симетрична, окремий порт для заряду. Відкрутив два болти, зараз розберу. Так, значить, зсовується на бік плата,
і потім вже розкривається. Так. Добре, що розібрав, бо в нас явно видно, що оцієї термопрокладки її недостатньо по відстані для двох транзисторів. Вона перекриває лише один корпус. І видно от слід від термопрокладки, що один транзистор, половинка була без термопрокладки. Треба трошки довшу прокладку. А ну знизу як? Знизу нормально. Обидва транзистори охолоджуються. І балансувальні резистори, напевно, передають також тепло. Так, оці збірки NCEP15T14. Такі транзистори знаю, але це саме збірки, напевно, бо багато виводів мають. Основний процесор STM32. На платі має бути температурний датчик і датчик вологості. Я точно не знаю, але мені здається, що цей сенсор може бути. Хто в курсі, напишіть. Я щось погуглив, нічого не знайшов по цьому датчику. А так, більше не бачу якихось таких сенсорів, які можуть відповідати за вимірювання вологості. Оцей резистор, схоже, відповідає за попередній розряд pre-charge, pre-discharge. Через оцей транзистор він включається і йде на вихід, на load. По плюсу, схоже, він включений. Номінал резистора 39 Ом, 3 Вт потужність. А мінус іде із входу на вихід через, можна сказати, запобіжники. 6 таких резисторів низького опору. І вони просто транзитом пропускають. Можливо, є якесь вимірювання падіння напруги, ну, вимірювання струму на цих резисторах. Підключив БМС-ку, силові дроти, 2 від акумулятора і 2 до інвертора. Балансувальні дроти до комірок через клемники підключені. Виконав попереднє налаштування БМС-ки. Без налаштувань БМС-ка видає помилку. Потрібно підключитись до комп'ютера, виконати налаштування, і тоді вже БМС-ка включається. Я по налаштуванням зараз покажу. Кнопкою відповідно БМС-ку можна відключити і включити. Версія прошивки 5.2. Відображається рівень заряду акумулятора, струм з БМС-ки, напруга загальна, вологість, датчик вологості є. Якщо я подую зараз на БМС-ку, подув на БМС-ку і бачимо, вологість змінюється. Розбіжність по комірках, максимальна напруга по комірках і мінімальна. І температура, я один температурний датчик підключив, ось цей температурний датчик, і відповідно, якщо його нагрівати, то температура збільшується. Встановив на комп'ютер програму Ennoid BMS Tool. Скачав з сайту виробника БМС-ки. Версія 5.02. Підключив БМС-ку до комп'ютера по USB. Встановив драйвер. І далі можна вже натискувати кнопку з'єднання із БМС-кою. Бачимо успішне з'єднання з БМС-кою. Connected to Serial Port COM9. В цій програмі дуже багато різних налаштувань. Про всі налаштування я не буду говорити, тому що це займе і багато часу, і я, чесно кажучи, не всі їх ще розумію, коректність налаштувань. В цьому мені можна оновити програмне забезпечення БМС-ки. Програма має дуже багато різних довідок. Можна подивитися, що кожен параметр означає на англійській мові, але можна копіювати весь текст і перекласти в перекладачі. Основне меню з налаштуваннями, і бачимо декілька підрозділів: General, Cell Management, Switch, Signals і Display. І тут ще у нас ділиться на декілька вкладок. Значить, по сенсорам я підключив один сенсор. Можна вибрати різний опір датчиків. У мене 10-кіловний сенсор, тому я ввів налаштування для 10-кіловного сенсора. До цієї БМС-ки можна підключити загалом до 10 температурних датчиків. Щоб считати налаштування з БМС-ки, натискуємо цю кнопку і бачимо налаштування, яке в БМС-ці встановлено. Якщо ви навіть змінили, можна считати заново і бачимо налаштування, яке прописано в БМС-ці. Щоб змінити налаштування, треба вибрати нове значення, записати конфігурацію в БМС-ку і потім підтвердити ще
натисканням дискети, збереженням конфігурації у флеш-пам'ять BMS. Налаштування каншини. Можемо вибрати, який режим роботи VES контролера в нас буде, налаштування швидкості і так далі. У виробника BMS є детальне відео по конфігурації, по підключенню до VES контролера, як потрібно налаштовувати. Вкладка із лімітами. Налаштовуються ліміти по струму, температури. BMS-ка може тримати 70 ампер довготривало, а короткочасно, декілька секунд, може тримати 120 ампер, здається. Давайте я пропишу, наприклад, ампер 80, щоб захист не спрацьовував просто так. Розділ Self Management. Більшість налаштувань я тут не чіпав. Вказав лише кількість комірок послідовно з'єднаних 16. Cell in parallel я зараз зміню на 1, бо в мене лише одна по одній комірці в паралелі підключено. Ємність батареї треба вказати, тип акумулятора, літій-іон, літій-полімер, літій-залізофосфат. Напруги перезаряду, перерозряду. Можна, напевно, hard overvoltage все-таки трошки менше вказати, наприклад, 3,65, а soft overvoltage 3,6, нехай буде. І низька напруга перерозряду 2,6 і 2,5 вольта. Розділ з балансуванням. Початок балансування 3,4 вольта і розбіжність по коміркам. 0,01 вольта починається балансування. Інтервал балансування 4000 мілісекунд вказано. Довідки. Ось така інформація по цьому пункту. І балансування весь час можна активувати або відключити. Ще дві вкладки є. Throttling і State of Charge. Метод вимірювання струму, багато різних параметрів, буду ще розбиратися. Розділ Switch і дві підвкладки Discharge, Charge, сигнали. Тут, напевно, можна робити коригування по напругам по струму, якщо є похибка у вимірюваннях. Єдине, я змінив оцей параметр, загальна напруга батареї. Може братися із вимірювання безпосередньо оцим мікроконтролером, або сума напруг комірок. От я вибрав суму напруг комірок, так більш точніше значення до фактичного в мене вийшло. Під вкладка Conditions тут нічого немає. Розділ Display має дві підвкладки, Duration і Custom. Різні помилки, напевно, через який час вони будуть активовані, якщо відбудуться. Розділ Real-Time Data, корисний розділ. З правої сторони от є кнопка Real-Time. Натиснувши її, можемо бачити дані з BMS-ки в режимі реального часу. Напруги по коміркам, 16 комірок підключено, напруга на кожній із них. Внизу також у нас відображаються напруги загальні по батареї, напруги по коміркам, розбіжність, температурний датчик. Температура BMS-ки 30 градусів відображається і вологість в BMS-ці 29%. З правої сторони напруга загальна на батареї, потужність у ватах. Значить, розділ температурних датчиків. Тут будуть відображатися всі температурні датчики. Я зараз нагріваю датчик. У нас збільшується значення температури. Графік струму і напруги на виході BMS-ки. Графік напруги по комірках. І температурний графік, от нагріваю температурний датчик і бачимо такі коливання температури. Так, розділ термінал, можна відправляти, напевно, якісь команди отримувати. Параметрів багато, треба ще розбиратися з ними, з усіма. Значить, після завершення треба зберегти конфігурацію BMS-ку і зберегти. І потім уже відключити BMS-ку, натиснувши кнопку Disconnect. Підключив навантаження до інвертора, струм близько 40 ампер, BMS-ка нагрівається потроху, зараз тепловізором подивлюся. По програмі температура 52 градуси BMS-ки, це пройшло десь хвилин 20-25 роботи з таким навантаженням. Бачимо по тепловізору нагрів 51 градус. Ну і внизу 48-50 градусів. В принципі, корпус рівномірно нагрівається, дроти нагріваються.
Але загалом це не критична температура. Струм 53 ампера, 52,5 по кліщах. БМС-ка вже більше нагрівається. Зараз тепловізором глянемо. По програмі нагрів 63,5 градуса. Так, бачимо температури тепловізором. 63 градуса. Мені здається, для довготривалої роботи на 70 амперах треба додаткове охолодження до корпусу БМС, ще якийсь радіатор до цієї сторони додати, бо трошки замало охолодження. Якщо БМС буде в закритому корпусі особливо, то може перегріватися. Температурний захист за замовчування встановлений був на 80 градусів. Зараз температура на БМС вже 66 градусів при струмі 52 ампера. Тому 70 ампер довгочасно, я думаю, БМС буде тримати, але вже буде на межі максимального нагріву, тому треба бажано додатковий радіатор встановити ще. При робочому струмі 52 ампера падіння напруги 122 мВ, це по плюсу, і по мінусу 87 мВ. Загалом приблизно 10 Вт втрати, але це на БМС і плюс на клемах. Заряджаю акумулятор, пробував струм 5 ампер, 10 ампер. Без проблем, БМС не нагрівається, температура корпусу близько 35-37 градусів. Отакий індикатор відображається на дисплеї з рівнем заряду. Заряд відбувається через окремий порт, роз'єм XT30. Зараз перевірю балансування. На 16-й комірці найбільша напруга. Активую початок балансування, щоб балансувало завжди. Виставляю true і збережу зараз налаштування. Початок від 3,2 вольта. Бачимо струм 10 мА, зберігаю налаштування. І струм 40-50 мА. Звісно, кліщами тут трошки складно виміряти, невелике значення струму, але струм доходить от до 40-50-60 мА. 70 бачу. Напевно, все по тестуванню цієї БМС-ки. Щоб зробити більше тестів, треба збирати реальну батарею, робити комунікацію з контролером ведера і дивитися на роботу вже в реальних умовах. Загалом БМС-ка начебто непогана. Мінус то, що була встановлена термопрокладка маленької довжини, яка не перекривала повністю транзистори. Багато різних режимів роботи, функцій. Але досить велика вартість БМС-ки. Можливо, у виробника будуть якісь акції, знижки, і вартість буде трошки меншою. Дякую всім за перегляд і гарного дня!